це такий був. Це трудяга, який... Ну, якогось він знає, якщо чесно. Мама Олександра, Олена Капінос, показує фото сина, де він на комбайні. Каже, Сашко займався фермерством, з дитинства допомагав батькові. Оце перше їхнє дітище, яке вони придбали своїми мозолями, може, і трохи і в позичку влізли, але це перше, чим вони раділи. І отут він дійсно показує, наскільки любов ота господарська в ньому живе. Пам'ять про Олександра і ці світлини. Зберігаються вдома також його нагороди і кобзар, який, каже мама, Сашко носив із собою завжди. У нього кобзар був майже такої розмірів, як оця книга. Але ми його кобзар положили йому з собою. Будемо грати? А це відео із сімейного архіву Капіносів. Олександр грає на бандурі племінниці. Музичної освіти він не мав, розповідає Олена Капінос. А це вже кадри з Майдану. Батько воював, він за Україну голову поклав. Цю гітару після смерті Сашка передали його родині. Тепер на ній грає молодша сестра Наталя. Дуже любив і гітару, і бандуру, але надав перевагу бандурі і сказав, ревнує мене. Якщо граю на одному музичному інструменті, ревнує інший. Граю на бандурі, ревнує гітара. Мати Олександра розповідає, її син часто організовував вечорниці в селі. Ось це відео з вечорниць, на яких Сашко проводить майстер-клас народних танців. А це кадри Різдва у 2013-му. Олександр з односельчанами водили козу. На зібрані тоді кошти він запропонував збудувати для дітей дитячий майданчик, розповіла сестра Наталя. Завершували будівництво після його смерті. От саме цих дві гойдалки, оця і ця, був закуплений за ті гроші матеріал, щоб їх зварити. Зараз дощ, то тут не можна побачити дітей, але коли сонячно, коли літо, коли тепленько, то тут всі сюди сходяться і життя вирує. Також Сашко облаштував у селі спортивний зал. Ось так приміщення виглядає сьогодні. Сашко любив здоровий спосіб життя і так само спорт. Він завжди, от, як вдома працювали, ніби ж за день напрацьовуєшся, він ще вечором завжди займався спортом. Навчався Олександр Капінос у Дунаївській школі, яку закінчив із золотою медаллю. За словами директора Миколи Чоповського, учнем Саша хотів відкрити музей історії села. Після його смерті реалізували задум. Сьогодні тут фото Сашка, його грамоти, атестат і медаль. Члени родини, мама на днях, перекидаючи архіви, знайшов ще одну таку пам'ятку. Це контрольний диктант з української мови. Учня другого класу ще Сашка Капіноса, бачите. І оціночка за диктант. Ну, і це ми також долучимо до експонатів музею. На Майдан до Києва Олександр поїхав після побиття студентів 30 листопада 2013 року, пригадує брат Сергій. Каже, там він познайомився з Оленою Котляр, вони хотіли одружитися, але 18 лютого 2014 року Олександр отримав поранення на Майдані біля будинку профспілок. Наступного дня він помер у лікарні. На другий день зранку подзвонила Оленка, сказала, що йому зробили операцію, все нормально, що мають його забирати з лікарні, тому що тоді було, міліція ходила по лікарні, шукала майданівців, що мають забрати, що він говорив, що в нього стріляли, питався, чи знайшли кулю. І пів десятої ранку другий раз подзвонила Оленка, сказала, що Сашко помер від крововилива після операції. Поховали Олександра Капіноса на місцевому Дунаївському кладовищі. На його пам'ятнику написали: «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну». Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі, гострим поглядом вперед. Отаким, таким він був і таким він є в серці, і таким, мабуть, нам і лишиться.
Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.